О, вилетіла знову помилка. Не хоче працювати і все. Що робити вже я не знаю. Капець. Ця помилка викидає пропуск воспламінення в четвертому циліндрі. Зараз я це включу на бензин. Ось переключився на бензин. Зараз вона переходить на бензин. І помилка пропадає через хвилинку примерно. Блять, що це може бути? Я вже навіть не представляю. Жесть якась. Все, помилка пропала. Якщо буде працювати на бензині, помилка не вилітає. А я ще переключаю на газ, помилка вилітає. І коли вилітає ця помилка, машина не їде. Троїть. Ну їде, тільки троїть, не тяне. В общем, така херня. А якщо включає кондиціонер, він там якось дує, вентилятор, не знаю. І помилка ця не вилітає. З кондиціонером можна їздити. Без помилки. А якщо кондиціонер вимикаю, то помилка вилітає знову. Так що підскажіть, будь ласка, хто знає. Бачите, знову вилетіло. Пиздець. Якщо зараз поїду, в общем, буде троїть, четверить, буде жопа. А якщо заглушу, дивіться, заглушу. Знову завів. Зразу не горить і буде їхати. Якщо давати газу навалювати, то помилка не вискочить. А якщо на холостих буду стояти, помилка знову вискочить. А що робити? Хто може підказати? Зараз даю газу, вона троїть. Це я зараз на газу. Навалюю газ, і вона підтравлює. От обратно навалюю, вона... А якщо зараз заглушу і заведу наново, то буде все нормально. Ось зараз завелась на газу, працює, все нормально, їдемо. Но якщо я так і далі буду, не буду їхати, а буду стояти на місці, то вона обратно почне горіти чек двигателя. А цей чек ми сканували, це ошибка воспламінення в четвертому циліндрі. Ось отакі проблеми тут. Все мегане зараз є. Ставлю нові свічки. Denso. Ось такі К20ТТ. Купив ще такі дві катушки. Борг Варнер Беру. Кажуть, що вроді неплохі, мабуть. Не фокусуються. Поставлю зараз на четвертий, на другий. А оцю, що купляв Delphi, поставлю на, мабуть, на... В общем, зараз щось поставлю і подивлюсь. Ну все, поміняв. Одна катушка осталась. Рідна. Свічі нові. За фільтра поміняні. В это. На газу. Запускаємо.